Сьогодні в нас дуже насичений день. Свято розпочинається о 13-й годині. Реєструються учасники костюмованого конкурсу. Це конкурс на улюбленого героя кіно, анімація, мультфільмів. І потім у нас відкриття о 15-й годині у Українському домі «Перемога». Під час цього відкриття ми знайомимо наших учасників фестивалю зірковими гостями, які завітали до нас на фестиваль. Представляємо дітей, які вже знялися у кіно, а виявляється, в Тернополі таких діток вже є багато. І після того ми урочисто відкриваємо нашу хвильку кінопродакшн. Це, власне, ця родзинка цього фестивалю, що усі, хто любить кіно, зможуть спробувати себе у різних професіях, що потребує кіновиробництво. Це кастинг. Може бути навіть менеджер, так? Дізнаються, як проходять кастинги, як зніматися, опанують ази акторської майстерності, що таке костюми, як його одягати, грим, монтаж, зйомка. Також будуть представлені наші тернопільські телепрограми дитячі.